Із 16 січня вступив в дію закон про мову, відтепер уся сфера обслуговування повинна перейти на українську. Винятком є прохання самого клієнта обслуговувати його на іншій мові. За порушення планують і карати штрафами. Супермаркети, магазини, кафе та ресторани, банки, АЗС, аптеки. Від середини січня в цих місцях обслуговування має відбуватися виключно українською. Недержавною мовою можна спілкуватися, якщо на цьому наполягає клієнт. І знайдено прийнятну для обох сторін мову комунікації. Принципово, звісно. Ну, якщо приходять, допустимо, люди такі, які питають по-руськи і не розуміють, то я мушу їм відповісти, ні. Ну, практично все на українській мові. Ну, ми в магазинці, і ми в магазині працюємо все по українській мові. І лише за то, щоб була українська мова в Україні. То, що вона має перейти на українську мову, це дуже добре. Стараємося завжди. Ну, якщо заходить людина, вона починає розмовляти навіть на російській мові. Я думаю, дуже лояльно буде з сторони продавця перейти на мову покупця. Дивимося, хто де зацікавлений. Якщо зайшла людина, яка розмовляє на англійській мові, ми не можемо з нею розмовляти на українській мові. Вона його не зрозуміє банально. Щодо нововведень, то також українською має подаватися інформація на цінниках, в інструкціях, технічних характеристиках, маркуванні, квитках, у меню ресторанів та кафе. Водночас інформація державною мовою про товари та послуги може дублюватися іншими мовами. Я з Донецької області. Коли я навчалася в школі, у нас була українська мова і література на одному рівні з російською. Чуєте, як я розмовляю українською мовою? Нормально? Да. І всі можуть розмовляти українською мовою. Бажано було по-українськи, бо ми Україна. Ну, мені все одно, я знаю і по-українськи, і по-російськи. Мені все одно, як це звертають. До слова, в Україні використання української мови нині є обов'язковим у роботі держчиновників, освітян, медиків, правоохоронців, військовослужбовців, суддів, адвокатів і нотаріусів. Виключно українською повинна бути мова реклами, спортивних заходів, афіш, вивісок, дорожніх знаків, у написах і повідомленнях у транспорті. Закарпатці кажуть, перехід на державну у сфері обслуговування повинен був бути вже давно. В буденному житті мені байдуже, якою мовою до мене спілкуються, але в принципі я вважаю, що правильно, що в Україні є закони, які зобов'язують людей спілкуватися українською, так як це передусім змушує людей вивчати мову, так як ми зіштовхнулися нещодавно з тим, що багато хто з дітей, школярів і так далі, і навіть не знають української мови, того, що з дитинства з ними спілкуються російською. Тому, в принципі, я вважаю, що в сфері обслуговування і в подібних установах повинні спілкуватися українською мовою. Вдома кожен може спілкуватися хоч китайською, як хоче. Уже з липня цього року стануть чинними ще низка норм. Зокрема, відбудеться перехід на державну мову усіх культурних і розважальних заходів. Мистецьких виставок української має стати більше і у книжках. Не менше 50% асортименту. Також з літа українською будуть зобов'язані проводити туристичне обслуговування. З гостями нашого краю я спілкуюся суто українською мовою, хоча ще до нещодавно я була російськомовна і українською не спілкувалася, але в зв'язку з останніми політичними подіями, які всім відомі, я вирішила і розумію це, що кожен громадянин України обов'язково має знати державну мову. Перехід на державну мову вважаю необхідністю, бо з'являється самоповага, національна самоповага. Невиконання норми, яка вступила в дію 16 січня, загрожує штрафом у розмірі від 5100 гривень до 6800 гривень, але тільки з липня наступного року. При цьому штрафуватимуть не персонал, який порушив закон, а власників чи керівників закладу.